аби захистити небо, у тому числі Харківську область, від постійних обстрілів з боку окупантів, Україні потрібно більше систем «Петріот». На цьому неодноразово наголошував президент України Володимир Зеленський. Тому на міжнародних майданчиках нині це питання номер один, що вже пообіцяли передати для захисту міст цього року. Далі у сюжеті. Україна запросила додаткові системи ППО. Йдеться насамперед про комплекси «Петріот». І, схоже, шанси на їх отримання дуже високі. Ми щойно завершили засідання Ради НАТО «Україна», де я отримав згоду від членів Альянсу негайно надати Україні більше систем ППО. Зокрема, «Петріоти» здатні перехоплювати балістичні ракети. І я ціную відповідь з боку Альянсу. Зокрема, відповідь від Німеччини. Відповіддю Німеччини стала обіцянка у найкоротші терміни знайти ці комплекси для України. Зокрема, в МЗС країни заявили, що терміново по всій Європі вони починають пошук систем «Петріот», які не задіяні в захисті країн НАТО і можуть бути передані Україні. На думку аналітиків, йдеться про десятки одиниць. У світі є чимало. Нараховується навіть понад 100. Така інформація озвучується, і вони могли бути б легко передані Україні. І знайти 7 систем додаткових «Петріот» для України – це не є великою проблемою. Це можна зробити, вивільнити, навіть там особливо не позначиться на протиповітряній обороні НАТО. При цьому число 7 виникло не випадково. Днями президент Зеленський озвучив цю цифру, говорячи про необхідність захистити насамперед південні регіони країни, де росіяни останнім часом посилили удари балістикою та крилатими ракетами. 5-7 систем ППО «Петріот» від Сполучених Штатів Америки захистять сьогодні індустрію, індустріальні платформи в Україні для того, щоб у нас була робота, були школи, щоб у нас була можливість працювати, а дітям ходити в школу, і розблокують небо. Повірте, будуть кроки вперед. І це буде послаблення для нього. Але послаблення бояться не тільки в Кремлі. Для себе його насамперед не хочуть сьогоднішні володарі «Петріот», кажуть аналітики. І саме з цим пов'язане те, що Україні вкотре доводиться пояснювати необхідність передачі нам додаткових систем ППО. Позиція сьогодні Північно-Атлантичного альянсу та країн, які їх мають, доволі цікаво, скажу так, обережно в лапках. Вони не поспішають передавати ці системи Україні, швидше постачають їх в країни Північно-Атлантичного альянсу, готуючись до можливого відбиття атаки з боку там Китаю і Росії. При цьому певні складнощі можуть виникнути навіть, якщо комплекси ППО Україна отримає не на зовсім, а в оренду. Адже кожен постріл знижуватиме вартість системи на сотні тисяч доларів. І навіть якщо вона не буде нічтожна або повреждена, її стоїмость буде знижатися, тому що вона буде свої ресурси використовувати, і в дальнішому, вже має якийсь остаточний ресурс, вони потрібно буде або списати, або проводити якісь капітальні ремонти, і стане питання, хто має фінансувати такі роботи. Проте, незважаючи на всі ці труднощі, комплекси «Петріот» для України таки знайдуть, запевняють експерти. При цьому знайдуть швидко, адже в рамках сьогоднішнього відбиття російських ракетних атак навіть у Європі розуміють, що варіант профінансувати виробництво і говорити про передачу через рік-півтора Україні не підходить. Що стосується саме постачання до України, то тут мова йде про постачання вже існуючих наявних систем «Петріот». Це можна зробити. Інша проблема у ракетах для систем «Петріот», але вона також сьогодні вирішується. Зокрема, та сама Німеччина у недавньому пакеті допомоги передала додаткові ракети до цих систем. Також найближчим часом подібні поставки очікуються і від інших партнерів.